Прямо зараз я здійснюю кругосвітню велоподорож і в цьому відео відкриватиму 16-ту країну на шляху – гостинну, мальовничу і мега-дощову Коста-Ріку. Прийняти душ – це хороша ідея. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Покинувши Панаму, я потрапляю у ще одну невеличку країну Центральної Америки, яку планую перетнути лише за декілька днів. Ласкаво просимо в Коста-Ріку! Це написали спеціально для мене, тому що я тут вперше. І це перше містечко на моєму шляху, але кордон розміщений доволі дивно. Мені сказали, що їхати 4 кілометри аж за місто, і там буде пропускний пункт. Не знаю, чому так. Коста-Ріка для українців безвізова, але все ж, як на кожному кордоні, тут вимагається поставити штамп. І, як виявилось, ще дещо. Аналіз крові прямо на кордоні – це мій перший досвід за всі подорожі. Це в мене взяли тест на малярію, тому що тут таке правило при в'їзді в Коста-Ріку. Мій шлях пролягає спокійною сільською глибинкою, що я дуже люблю. Проте тропічна спека не дає насолодитися дорогою сповна. Ось такими пухирями обкидає мої руки, ноги тут, в цих краях. Десь приблизно після Колумбії, після того, як я покинув місто Медельін, для мене почалась справжня спека тропічна, суперпекуче сонце і неймовірна вологість. До Медельіна такого не було, бо там було таке ще більш-менш гірський край, прохолода, не було нічого екстремального. А тут так, і мабуть через це ось такі от пухирі з'являються. Це фактично піт, який затримується під шкірою. І я думаю, це через те, що я різко отримав більше засмаги. І піт просто якось не пробивається через цю засмагу і затримується у формі пухирів. В кожній країні якісь особливості своєї кухні, ну і це зрозуміло, це натурально. І мені, як мандрівнику, доводиться звикати перші дні до цього. От я прийшов в ресторан і зазвичай, як я завжди роблю, на обід замовляю так добре поїсти, тому що в обід я їм найбільше. Кажу, мені суп, будь ласка, і там рис з рибкою, напевно, у вас є таке стандартне. Вони кажуть, ого, суп і ще й рис з рибкою, ти впевнений, ти стільки з'їсиш? Я такий, а чому ви запитуєте? І потім зрозумів, тому що тут суп подається вже з рисом. Тут не замовляють і перше, і друге, це окремо йде, тому що достатньо взяти суп з рисом і ви наїдаєтесь повністю. І бачите, суп ще так гіркою накладений, тут всі інгредієнти. Ну і так само, як в Панамі і в Колумбії, тут також багато натуральних соків домашнього виробництва, які робляться зазвичай прямо в кафе, в ресторанах. В даному випадку я взяв, ніколи раніше цього не куштував, з якогось фрукта, називається чан, дуже смачний. Майже щодня сценарій однаковий. Зранку просто пряжить сонце і шалена вологість в повітрі. І ви дихаєте цією вологістю, здається, що повітря густе від тої вогкості і спеки, і ви просто обливаєтесь 10 потами. Десь приблизно з полудня починається дощ, може йти затяжний, аж до вечора може періодично переставати, але практично до вечора щодня. І іноді йде вночі дощ, іноді не йде. Ну і ще така погода хилить на сон просто несамовито. Іноді, здається, їду на велосипеді і можу заснути. Це дуже круто, коли приходить дощик, ви почуваєтеся значно краще після тієї спеки. Можна трохи освіжитися, подихати нарешті.
Але з іншого боку, їхати постійно під дощем, абсолютно мокрим, це теж не дуже прикольно. Хоча це і не холодно зовсім, їдучи повністю мокрим під дощем, ви все одно не змерзаєте. Я думаю, тут взагалі такого явища, як холод, не існує. Ну і по цінах, я вже знаю, що Коста-Ріка вважається, напевно, найдорожчою країною в усій Центральній Америці, разом із Белізом. Але Беліз – це начебто британська колонія, тож там все зрозуміло. За цей супчик із рисом і сік я заплатив 4500 колонів, це місцеві гроші. І отже, це зовсім не дешево, як для Латинської Америки. До речі, тут і в більшості країн Центральної Америки вільно ходить американський долар. Ви можете готівкою платити в доларах, хоча тут вам зазвичай даватимуть решту в колонах. А в Панамі офіційною валютою взагалі є американський долар вже понад 120 років. Це мене трохи здивувало, але я знав, що є такі країни, в яких американський долар є головною валютою. Еквадор була для мене першою такою країною. Для мене, як мандрівника, це справді зручно, тому що не потрібно морочитися з обміном грошей, ви просто маєте долари і це класно. Інша зручність – те, що і тут, і в Панамі майже скрізь можна розраховуватися карткою, і тоді валюта взагалі не має значення. Що мене неприємно здивувало в Коста-Ріці, це те, що дороги вузькі. Навіть ось ця траса, яка є панамериканською трасою, яка тягнеться через всі Америки, вона не має взагалі бічної лінії, тут відсутня це. І сама дорога вузенька, хоча і хорошої якості. Але навіть в багатьох інших країнах, навіть в таких як Колумбія, бічна смуга завжди була. Це мінімум метр, 1,5 метри. В деяких країнах це 2 метри бічна смуга. Дивно. Це при тому, що Коста-Ріка разом з Панамою вважаються найрозвинутішими країнами в Центральній Америці. А довкола джунглі, справжні джунглі. Там птахи співають різні. Вода ось шумить після зливи. І я тут хекаю і стогну на підйомі. Ну давайте заглянемо трошки в джунглі. Тільки ви ж знаєте, в джунглях може водитися бозна яка звірина. Я не знаю, що саме може сидіти за цими кущами. А ось такі от абсолютно непролазні хащі. І все довкола ними заповнено. І, до речі, саме такими хащами часто доводилось пробиратися тим першим конкістадорам іспанським, завойовникам цих країв. Кручу, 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 кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі.
Часто безперервний дощ залишав мені мало шансів на сухий нічліг. Хостели чи готелі траплялися далеко не скрізь, тож доводилося викручуватися по-різному. Наприклад, запитувати про можливість заночувати у школі. Ні, в школі не вийшло. Але мені сказали, щоб я поїхав, спробував на стадіон. Це тут поруч. Дощ так взявся по-серйозному. Стадіон закритий. Ще запитав в кількох інших місцях, там не можна. Але ось натрапив на якесь таке місце. Мені сказали, що це церква. Але тут нікого немає, хоча світло світиться, машина стоїть. Я думаю, тут хтось зараз з'явиться і я дуже сподіваюся, що тут мені дозволять заночувати, тому що це єдиний мій шанс фактично. Вода просто заливає увесь світ. Все небо затягнуто, все сіро-чорне. І це малесеньке село, тут навіть ніякого ні готеля, ні хостелу немає. Врешті мені пощастило заночувати прямо між партами лекційного класу церкви. На цьому шляху в цей час дуже важко знайти будь-який ресторан чи навіть магазинчик, який працює. Практично нічого зараз зранку не працює. Але ось я побачив таку будку, це зупинка фактично. І тут пані продає смачні такі, я не знаю, чебуреки, мабуть. І також натуральні напої, зроблені нею власноруч, а вона живе в тому домі. І ми так розговорились з перекладачем, вона каже, що кожного дня тут працює по 8 годин, стоїть в цьому місці, продає ці чебуреки. Так вони виживають. Pastel Пастель? de arroz con pollo Окей. y fresco. Все настільки просочується вологістю, водою. Навіть якщо прямо вода не потрапляє, ось, наприклад, в мою сумку з камерою, то все одно вологість просочується крізь сумку всередину. І я відчуваю, що всі зарядні пристрої, камера, вони вологі. І тому зараз до обіду, коли сонечко і я їду з вітерцем, то я використовую цю можливість для просушування. Просто відкрив камеру, відкрив всі кишеньки, щоб вітер туди задував. До речі, з'явилася бічна смуга. Невелика, 80 см, може метр. Але відразу набагато спокійніше стало їхати. Іноді я звертаю до океану, аби скупатися на якомусь напівдикому пляжі. Цей пляж називається Вентанас, і зараз я розумію чому. Тому що дивіться, тут справді ось такі вікна, печери, вікна, довжелезні такі коридори, тунелі, метрів 150. А тепер всі купатися! Юху!
прийняти душ це хороша ідея. Цього вечора лило як із відра без перестанку. Мені пощастило дістатися туристичного міста, де багато готелів, хоча й не дешевих. Але до них ще треба було доїхати. Колеса пробиті і переднє, і заднє. Підкачка нічого не дає для заднього. Пускає миттєво. Йду пішки. Але ось мені пощастило, я знайшов хостел, здається, за $10. Оце зараз його шукаємо. Десь на краєчку містечка. Мокрий до нитки вже давно. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Так-сяк просохнувши за ніч, зранку я поклеїв колеса. Доброго ранку. Доброго сонячного ранку, як завжди. Але вечір буде інакшим точно. Це був гарний хостел. Переважно заселений американцями, молодими дівчатами, хлопцями, які сюди приїжджають на серфінг, на трекінг по горах. Тут різні водоспади красиві, пляжі. І справді ранок був гарний і світлий. За ним переважно хмарний і водночас задушливий день. Ну а вечір, самі знаєте який. Минулої ночі я зупинився біля ресторану в той час, коли вони вже закривали роботу. Поки я сходив до них в туалет, виходжу, а вже нікого немає, вже всі порозходилися. Але дощ іде, мені треба десь зупинитися, тож я вирішую просто під накриттям, прямо в них позаду ресторану, в господарській частині поставити намет. Собаки на мене не гавкали, я їм сподобався, напевно. Я бачу довкола камери, я ще так підійшов до камери, типу, «Ей, чуваки, ви бачите, я точно не злодій, я ось веломандрівник, ось мій велосипед, ось мій намет, я просто тут переночую і все. Так що можете не турбуватися і не приїжджати сюди». Зранку о 5-й я вже змотував свій намет, вони почали приходити, такі, «Ну що, привіт, як тобі спалось, все добре було?» Я кажу, «Так, все чудово». Тож я у них ще поснідав якраз і рушив далі в дорогу. Почавшись близько 2 тижнів тому ще в Панамі, це погодне дежавю повторюється день у день з дивовижною точністю. І от сьогодні, вже знаючи наперед приблизний сюжет усього дня, я вирішую піти за своїм власним сценарієм, аби зробити цей день трішки інакшим. І от зараз надходить та пора, коли почнеться дощ, от буквально з хвилини на хвилину. Там вже небо сіро-чорне. І я вирішив просто зупинити машину, щоб проїхати ще ці кілька годин. Тому що під дощем їхати – це таке собі задоволення, а десь стояти, просто очікувати, то немає сенсу, бо аж до завтра доведеться чекати. І от мене підвозить Кеннет. У нього така прикольна ретро-машина, старенька, але їде файно. Привіз мене Кеннет до свого села, це його сусіди, тут продають овочі. Кавунчик солоденький, бачите? Зараз поїм і рушатиму далі. Video para el ceviche. Також тут роблять дуже-дуже традиційну страву севіче з риби.
В багатьох країнах Центральної Америки поширена. І здогадайтесь, що, звісно, як і належить найіронічнішим витівкам долі, дощу цього вечора взагалі не було. Але без цього автостопу я б точно не познайомився з прекрасним молодим хлопцем Карлосом. Карлос мені радить, де я можу знайти поблизу місце для ночівлі. Він каже, там якийсь стадіон, типу стадіон, де футбол грають, і там є накриття. І я так думаю, що напевно я там зупинюсь, тому що до сутінок вже лишається хвилин 40. І якщо я зараз поїду і мене застане дощ, то це не найкращий варіант. Але врешті Карлос сказав, що має навіть кращий варіант і попросив їхати за ним. You go to Ukraine. O sea, the bike Yeah. or Europa. Viajo todo el mundo. Oh, Sí. okay. Врешті Карлос привів мене до себе додому, тому що він дуже приязний хлопець, якому цікаво те, що я роблю, і він мене розпитав про все. І він вирішив мені допомогти, каже, давай до нас на нашу ферму, у нас є деякі приміщення, де ти можеш заховатися від дощу. Aquí como lo ves. О, перфекто! Ah, Перфекто! Ми зараз спілкуємось, мені задають купу питань. Я їм кажу, що я вже в подорожі 1 рік, 4 місяці, і вони всі такі вау! Mi familia, mi ex esposa y mi hijo en Inglaterra. Mi mamá y mi hermano en Ucrania. okay. Sí. Welcome Costa Rica. Thank you. Olga, Ana, Ana. Felipe. Felipe. Felipe, Ana, Ольга і My name is Jose Maria. José María. Жозе Марія. Ось такі чудові люди, в яких я сьогодні гостюю. Цього вечора я отримав значно більше, ніж просто хороше місце для намета. Sopa. So, А, вау! Sopa, sí. Вони принесли мені суп прямо сюди, де я буду спати. Y aquí viene un pan. Break. Bread. Bread. Aquí. Є. Y Перфекто. está caliente, es very hot. Muchas gracias. Muy caliente, cuidado. Вау. A ver la tiendilla, le quedó. Póngala por ahí, no sé. Allá en la mesa. I will put here. Cuidado, sí. Суп на тракторі. Карлос також показав мені коней, за якими він доглядає. this is Palomo. Ага. The name is Palomo and this is Canela. Хай Паломо, хай Канела. Si quieres te puedes quedar otra noche y no hay problema. Каже Карлос, ти можеш виїхати пізніше, можеш взагалі хоч післязавтра виїхати від нас, нема проблем. Ось такі гостинні люди. В наступному відео я планую покинути гостинну Коста-Ріку, але на мене чекатиме, напевно, найбільша несподіванка за всю подорож, яку приємною не назвеш.